Костянтин Романюта – житель чотириповерхівки на вулиці Франка, де торік, 28 січня, стався вибух газу. Чоловік розповідає, разом із дружиною 15 місяців змушені винаймати житло. Щотижня приходить сюди, аби подивитися, як лагодять його будинок. Стіни стояли кое-які, полов не було, нічого не було. Ребята порозбирали всі простінки, поли вже, як ми бачимо, почти готові к заливці. Процес йде. Вилетіло тут повністю все. Пройом тут повністю і пол опустився. Зараз? Зараз вже, бачите? Стоїмо, все новеньке, все буде, дай Бог, все добре. Ситуація виглядає більш-менш влаштовує усіх. Професійна команда працює з ранку до вечора. Кожен день. Відновлювальні роботи тривають з 15 листопада минулого року. У п'ятиденному робочому режимі на об'єкті задіяно 15 працівників підрядної організації. Ми працюємо за планом, великих пауз практично не було зовсім. Тобто у нас були паралельні роботи, тут ми зробили перекриття, прийшли на сходовий марш, робили демонтаж. Роботи з відновлення квартир у будинку планують закінчити до кінця року. На це з міського бюджету цьогоріч спрямували близько 16 мільйонів гривень, розповіла начальниця відділу капітального ремонту Департаменту з управління житлово-комунальним господарством Забрізької міської ради Інна Внукова. На наступний рік ми плануємо продовження робіт, це подальші роботи з ремонту фасаду, вимощення, благоустрою, але це буде, так скажемо, у другу чергу для подальшого відновлення будинку. Нагадаємо, торік, 28 січня, в житловому будинку на вулиці Франка стався вибух побутового газу. В результаті загинула 76-річна мешканка. Ще двоє отримали травми різного ступеня тяжкості. Їх ушпиталили. Одна з травмованих жінок померла в лікарні 31 січня. Валентин Пересипкін, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.